Що стосується закону про люстрацію, він працює, я буду на цьому наполягати. Він, в ньому є прогалини, він є недосконалий. На сьогоднішній день це визнають, в принципі, всі експерти, в тому числі Венеціанська комісія. Сьогодні на уряді міністр юстиції презентував цей проект змін. Ми констатуємо той факт, що багато чиновників, в тому числі близько 40 суддів, взагалі саботують закон України про очищення влади. Є ряд чиновників, які попали під звільнення, на сьогоднішній день звертаються до судів і виграють справи. То теж є проблема, над якою сьогодні працюють. І вже в найближчий час розроблений з внесеними змінами і правками закон про очищення влади буде внесений до парламенту. І я вважаю, що ми всі за нього проголосуємо.